Пані, як вас буде звати? Владиміра. Владиміра? А звідки ви, Владиміра? А звідки ти? А я молодець. Це просто його святість Ангелик, чудово. Це капітан Іван. І це пані... Віолетта. Пані Віолетта. Віолечка, ви ще мастер манікюра, так що звертайте з Мартіна. Наш прекрасний танцювальний колектив, який складається з двох дам і його святості та його величності капітана, зараз будуть танцювати для наших молодят і вас, дорогі гості. Ну що ж, перший танець – ніг. Дивимось, let's go. І зараз танцює ваш тулуб. А ви ці поліцейські теж в армії десь? І я їм там залу пришен. А я відкрию секрет. Ми потім не переможемо з того квартету. Косить жвавіше. Ваші поплески за другий танець. Молодці, молодці. Танець руками, мелодію до вас. Дивимось. Наш квартет станцює танець тільки головою і мімікою на обличчі, де ж вітається. Давай, давай! Йола, обережно тригуло струсу мозку. Я ритмічно ангелик танцює за вашим. І останній танець дозволяє нашому квартету танцювати цілим тілом. Ваші обласки. Хто вважає, що найкраще танцював? Капітан Іван, ваші обласки. Своїх підтримують. Саме вона отримує звання кращої танцюристки вечора. Поаплодуємо!